Здесь такая бухточка, мы ходили через забор. Очень глубоко, чистое море, прекрасно. Пограничники поставили решетку и запрещали ходить, потому что там идет газовая труба. Мистер Ханкут, он называется... Как чур... Недаром дочка была. А, это ужин. Прошу прощения, друзья. Это ужин наш. Мистер Ханкут называется чертов кукол. И здесь постоянные ветра. Дыню мы тебе. А наша мне дыня. Три черпачка тебе? Да, вы рис. Любишь рис? Конечно. Все будут есть с консервою, с мясом. Будем есть. А мне рис. Ага, выстачит. Без ничего. Валера, я присоединяюсь к вам. Что, чистый рис будешь есть? Да. Когда он любит рис, он будет есть это просто чили, рис. Чили, добавлю. Просто рис а будет чили. Не могу. Ну, навпаки. Ну, чили точно. Можно? А, чили можно. Трешпер. Чили вили. Ділюш, так. На ваше здоров'я. І кожен захоче, щоб більше йому насипали. Ще трошки осталось. Дай мені. Лені. А що, ти їсти? Лені, хватить. Я вам собі насипав. Десь можна їсти, скільки хочеш. Ну, ти вже налив? Так. Я ж хочу налити. Ти говори, що мають з'їсти. Супер. Ну, класно, рис. Все, все по чуть-чуть налили, а ми, у нас з Богданом повні стакани. Нормально. У них прозрачні, а у нас цвітні. Так що... У нас клас. Так. Газірований конячок у вас. Ні, це не коньяк. Горчички. Все. Валера, стул. Кажи, мало риса. Якби з м'ясом, то стільки не наложили. Воно м'ясо лежить. А чому ви не поклали м'ясо? Що це пахло таке? Що казав? Чим? Бога, покласти говядину. Так. Імбір і... Богдан. Ні, не треба. Ні, Галь. Ні, говядину. Ні, взагалі ти поклав. Стопка, не. Бетховен отказался. Бетховен отказался, а я буду есть. Что-то плохие эти. Бетховен он не есть или нет? Уже спевать перехотела, пока ты лазишь здесь там. Я чайник ставлю. Кормлю Бетховен. А мне уже спевать не хочется. А теперь споем. А что вы там спевали? Лучше позже, чем никогда. Уточните дозу. Выпили девочки и поем. 100 грамм чем никто. 100 грамм всего лишь. Конечно, наливай. Запросто. Лучшие настроение. До вишневого сада завела меня тропка дальняя до вишневого сада. Не знаю. Не, арфы нет, возьмите бубен от винта. Треба брать беседник. Караоке в студии. Значит, ми Давайте, на морском песочке я Марусю встретил. Я знаю.
На морском песочке я Марусю встретил. В розових чулочках та лія в корсеті. Вера, конец концерта. Все. Что, все? Вера, прикольная. А остальное это с дополнительной платой. Контракта нет, смотрите, все. Да, я что уже рассчитываю, я их пою, а ты их снимаешь. Все, понял, отключаюсь. Концерт закончен. А купаться идете? Нет. Вечернее купание отменяется. Вода холодная. Жара была. Был очень жаркий день. Это 2010 год. Здесь жара была, не наверное. Я так не знал, что бы. Чайник у нас, видите? Чай попить. Без комментариев. Ой, цей собака вкуси його, щоб він не мучив тебе. Танго. І мені найбільше допомогло. Ти сюди, маленький. А що то у вас непонятне те саме? Орієнтація. У нас Бетховен взагалі непонятний. Орієнтація. Бетховен, іди до нас. І ми тебе погладимо. Бетя. Они с тобой танцевать не готовы. Бетховен, иди сюда. Ну, иди. Бежите. Нет. О, нет. До Богдана он пришел. Бетховен, ну где это поглажу? Иди, иди, Богдан. Иди, маленькая церковка, дорогая. Иди, иди. Иди, иди. Мама, это так голубо для часов. Ага. А я? Правильно. Молодцы. Правильно. Утро. Яшечка. Тоже, значит, молодые, да? Девчата пришли купаться. В заплыв на длинные дистанции. Плавали по 2 часа. Бетховен сопровождает. Пошла уже. Заплыл на длинную дистанцию. Thank you.
Валера з Богданом. Вертається з пещер. Насобирали мідій. І далі ми будемо готувати плов з морепродуктами. Пловці наші. Нагуляли апетит, зараз будемо їсти диню. Чуюсь. Далеко. Зараз покажу, як це далеко. Оце вони там. А я оце тут. Ось. Відкрой МПД, покажись. А біля мене відховин. Ну, це підійшла ближче. Відховин їх зустрічає. Здобич знайшли? Ану, покажи, зараз я підійду ближче. А що ви принесли? Відхоін радується. Пішов плавати. А що ви принесли, Богдан? Мідію зловили. Покажи мідію ближче, покажи. Там є свіжі такі пані. Паню, це маленька. Це. Мідія. Ну, все рівно ми зробимо плов пізніше з морепродуктами. Ну, це буде пізніше. Валера і Богдан прийшли після улова, після охоти. Зараз покажемо, що вони принесли. Мішаю, так? Да? Мішаю? О, а тепер ми прийшли їх торжественно випускати. Валір, по одному його, пожалуйста, по одному. Так, щоб я бачила. В родную стихію. Оп, перший пішов. Єсть. Третій пішов. Четвертый. Короче, все они поплыли додому. Бетховен, идем додому. Да. Галя готовит плов с мидией. Галя, привет. Вкусный будет плов у нас? Смакота. Смачно буде. Вова, що шукаєш? Що ти шукаєш, Вова?
Бува майструє. А майструє він. Що ти задумався, Валір? Втомився, наловив. Дві години в воді. Стільки мідій наловив. Наловили з Богданом разом. А тепер втомлені. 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 А де Богдан? Богдан, ти де? А Богдан віддихає в палатці. І займається історією України. Вчить історію України, да, Богдан? Повторяєш. Молодець. Ти трошки пригорів, бачиш? О, Ліна в шортах. Так, так, виключаю. Чого не було? Восход сонця.